У другий день проведення громадської асамблеї у Славутичі підбили підсумки першого дня, ознайомились з законодавчими та нормативними базами щодо управління побутовими відходами, обговорили всі напрямки за столами і зробили деякі висновки та підготували питання для подальшого обговорення. Яким чином виробник буде оплачувати утилізацію, переробку відходів, тобто за рахунок чого це буде відбуватися, чи ціни будуть підвищуватися, чи щось інше. Друге, чи дійсно, згідно з новим законодавством, полігон побутових відходів переходять у комунальну власність і перевезення цих відходів. І третє запитання, в чому ефективність децентралізації управління вивезенням відходів. Дуже турбує, що з полігонами після їх закриття, як вони консервуються, і цей ланцюжок теж дуже варто дізнатись. І питання вже безпосередньо з закону, з доповіді, яка у нас була, це які заходи передбачені законодавством для збереження довкілля. Бо така фраза там в законі є, а які заходи ніхто не знає, і яка саме відповідальність за порушення, якщо ці заходи не витримують. Зазвучало для нас по-новому муніципальний центр. Ми знаємо, що Славутич – це Київська і Чернігівська між собою територіальні громади межують. Можливо, цей варіант для нас і буде прийнятний. Ми ще поки не знаємо, але відмічаємо для себе. Декларація про небезпечні відходи та право власності на відходи. Чули, але не занурювалися, тому для нас це було звучало по-новому. Все говоримо про новий закон, а виявляється і не знаємо, як же влада працювала до цього в старому варіанті. Чи був план такий? Чи не був? Презентували нам такий план управління, план поводження. Чи він був такий, чи ні? Статистику відходів, звичайно, хотілося б знати в Славутичі. Здійснювався такий моніторинг за класифікацію відходів. Чого, яких саме, якого виду відходів у нас найбільше? Нам точно треба організація, підприємство і сортувальні станції. Це найголовніше і, в принципі, як правильно підійти до організації всього цього процесу в Славутичі. Чи може Славутич, точніше комунальне підприємство, яке буде створено, управляти відходами інших селищ і сіл? Зокрема, проблема полягає в тому, що Славутич є анклавом, і, можливо, в цьому буде проблема. Тому що цим селищам або селам потрібно буде щось робити з відходами, і Славутич може стати цим центром. У законі сказано трішки інакше про управління побутовими відходами. Адміністратор послуги в обов'язковому порядку назначається і створюється окрема юридична особа для цього, лише в тому разі, якщо кількість населення громади перевищує 500 тисяч осіб. Якщо ж громада, як Славутич, які 20 тисяч населення, то створювати ще одну юридичну особу, в якій буде директор, головний бухгалтер, головний інженер, куча договірників, економістів, які будуть вести договірну роботу з усіма суб'єктами, які приймають участь у цьому процесі, це призведе до здорожчання для кінцевого споживача послуги. З позитивним досвідом управління відходами у малих громадах поділилась в онлайн-режимі Руслана Сідорук, Шацька селищна рада, радниця селищного голови. У нас в селі немає ні депутатів, ні старости. Можливо, через те, що ми близько до Шацька і не вважали за потрібно. І так як не було того представника в селі, ми вирішили це змінювати. Люди погодилися, вони хотіли представляти, тому що в їхніх же інтересах, щоб їхню вулицю почули. І тому так у нас назбиралося 15 чоловік. Ми вирішили поставити контейнери для роздільного сміття, де могли і туристи, і наші жителі села викидати пластик і окремо скло, щоб не збільшувати його саме на своїй території, на яких у нас розташовані контейнери. Сказати, що роздільне сміття – це все так легко і гладко, це не можна сказати.
Тому що люди з села, вони звикли викидати сміття десь там на узбіччя, так або в ліс, де ніхто не бачить. І цю всю інформацію донести, це теж дуже було тяжко. На початках ми розказували людям, пояснювали, як потрібно, що саме можна, що саме не можна. Ми на власному прикладі хочемо показати іншим громадам, що якщо об'єднати ініціативних людей, ми можемо показати результат, і нас чують. Як знаєте, кажуть, один в полі не воїн. А коли нас вже багато, багато ініціативних людей, і тим більше, що ми не лише говорили, що нам потрібно, ми робили. Ми показували прикладом, що ми не вимагаємо, а співпрацюємо. Тому ми радимо селам, яких немає старост, теж об'єднуватися і створювати такі комітети, тому що в нас є результат. І у фіналі цікавий висновок. У діалозі породжується істина. Комунікація – крок до демократії та успішної громади. Після обговорення почутого учасники Словицької громади поставили кілька запитань і зробили деякі висновки. Що почули нове? Це більш роздільна система збирання відходів по видам відходів. І активне залучення молодіжного куражу та натхнення до збору, сортування та іншого поводження з відходами. Про досвід управління відходами за кордоном розповіла Софія Шутяк, адвокат, старший менеджер реформи відходів при команді підтримки відновлення та реформи при Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. А далі цікаві фрагменти з 25 хвилинної доповіді. У світі відомо, що чим ефективніше і успішніше розвивається економіка, тим більше утворюється відходів. Також є доконаний факт, що відходи – це цей негативний залишок, який супроводжує будь-які економічні процеси, і це те, на що потрібно вкладати ресурси. І третій елемент, який нещодавно дуже активно почав просуватися, це те, що максимально потрібно звертати увагу на повторне використання тих ресурсів, які ми можемо повторно використовувати. Якщо говорити про досвід європейських країн, то в них є ставка на роздільний збір, тоді переробку і утилізацію вже того, що неможливо переробити. Кожна країна продовжує думати, яким чином покращити цю ситуацію. На сьогодні саме органи місцевого самоврядування наділені повноваженнями щодо роздільного збору відходів. Тобто орган місцевого самоврядування, ведучи певні діалоги з громадами, і тут як юрист, як практик, як управлінець, я розумію, що неможливо говорити про відходи на рівні громади професійно, стабільно, якщо немає спеціальної для цього створеної одиниці. Якщо ви були у Берліні, зокрема в центральній частині, ви помітили, що роздільний збір відходів там організований дуже добре. Але якщо ви уважно подивилися, то ви помітили, що цей роздільний збір починається з того, який товар взагалі є присутній в магазинах. Є скло, є метал. І є відповідні контейнери, куди ви можете їх передати. Тобто роздільний збір починається від прийняття рішення, який товар ми викладаємо на полицях. І якщо говорити про Швецію, то тут більше рішення було прийнято на національному рівні, а не на місцевому. В 2000-х роках, коли країна вирішила поборотися за зменшення впливу на зміну клімату, мінімізувати утворення полігонів відходів, в них було побудовано і на сьогодні існує 55 заводів по виробленню біогазу і 35 заводів зі спалювання відходів, які утворюють енергію. І короткі висновки. Кожна громада повинна об'єктивно підійти до того і зробити аналітику, що у вас є. Сміттєзвалище і відверто бути відвертими з собою. То треба заохочувати молодь, треба заохочувати активних громадян, залучати їх до діалогу, навчання, взаємодії, направляти, можливо, на певне якесь навчання, можливо, навіть спеціально отримати ще деяку додаткову вищу освіту для того, щоб отримати свого власного експерта, спеціаліста з теми відходів. А на запитання, а чи є цікавий досвід для управління відходами за кордоном для малих міст, Софія відповіла, що є. Навіть в Україні. В нас на Львівщині є невеличкий районний центр Миколаїв, там проживає не більше 10 тисяч людей –
І насправді сортування відходів розпочалося від ініціативи пластунок, які були на той час декретній відпустці, і вони вирішили цей час провести з користю. І їхня якраз практична ідея організувати роздільний збір сміття виявив ті речі, про які я раніше говорила. І їх також підтвердить Євгенія Аратовська, яка веде Україну без сміття. Якщо ви подивитеся, як часто вона шукає працівників і залучає їх до роботи, то без людей це організувати буде важко. І кілька висновків учасників громадської асамблеї після обговорення доповіді Софії Шутяк. Що ми беремо для міста? Це те, що у нас має бути своя адаптована для міста модель управління з відходами, і ми маємо більше співпрацювати як громада з владою через діалог. Нема загального рецепту, наприклад, в Скандинавії і в Азії, тому нам потрібен свій. Далі, що в Україні є спеціальна вища освіта на цю тематику. І третє нове, то що роль ініціативи громади – це на першому місці. Що можна для Славутича? Це спеціальне навчання для учнів в навчальних закладах, для заохочення і долучення і виховання свідомості на тему охорони довкілля. Про систему зборів твердих побутових відходів у місті Славутичі та її оптимізації під час панельної дискусії говорили юрисконсульт ЕКО «Трансслав», директор КП ЖКЦ, начальник відділу з питань ЖКГ Славутичської міської ради і голова ГО «Соняшник». Про цю гостру та цікаву панельну дискусію ми докладно розповіли у другій частині репортажу про громадську асамблею. Лише нагадаємо про складні фінансові відносини між ЖКЦ та компанією, що займається вивозом відходів «Екославтранс». Що треба зробити? Два керівника збираються, вирішать це питання, і шляхом переступки боргу, не переступки боргу, а погашення своїх зобов'язань, говориться, ці суми знімаються, питання знімається. Що стосується неплатежів сьогодні? Є підписаний договір, який передбачає, що щомісячно «Екотранс» платить 160 тисяч гривень. Ну, 166, вибачаюся. В даному випадку, яка «Транслав», наскільки мені відомо, виконується. Треба збиратися, як говориться, з керівником вирішити це питання, немає ніяких проблем. Споживачам ці проблеми внутрішні не потрібні зовсім. Це, ви розумієте, це внутрішні проблеми двох підприємств. Для чого ви акцентуєте цю увагу на цьому? У вас потрібна перша – якісна послуга, да, щоб вона надавалася, і вчасно. Що там робиться внутрі годин, це є господарський процесуальний кодекс, хай вирішує. Як завжди, «Екотранслав» ввозить в оману то суди, то людей. Чомусь звучать ті претензії «Екотранслава» к ЖКЦ, а навіть не говориться о том, не мовиться о том, що на 2 мільйона 400 тисяч ЖКЦ вже виграли один суд у «Екотранслав», і зараз знаходиться в апеляції ця справа. Але ж це вічна проблема ЖКЦ і «Екотранслава». От наскільки я почав розбиратися з цим питанням, неплати, я не буду навіть називати цифри, тому що вони не підтверджені документально, тому що у нас то договорів нема, то акти виконаних робіт у нас «Екотранслав» не підписує. У нас постійно йдуть репліки друг в друга, я не хотів цю тему піднімати, але ж «Екотранслав» вирішив все-таки сказати, що ЖКЦ таке погане. Але ж неплатежі, щоб ви розуміли, неплатежі «Екотранслава» приводять до того, що ЖКЦ не має можливості правильно і обслуговувати полігон. Ні спецводного не можемо закупити. Ні бульдозера для того, щоб цей полігон здержувати. Ми зараз, слава Богу, знайшли можливість взяти в оренду бульдозер. У нас на сьогодні, слава Богу, ми виконуємо ті принципіальні речі, які потрібні для полігону. Тому все залежить від оплат, які производяться «Екотранславом». ЖКЦ не може виживати. За минулий рік, щоб ви розуміли,
Из 3 миллионов было заплачено всего 415 тысяч. Як? При тому, що ежемісячна потреба в коштах на полігоні – це 160-200 тисяч гривень. Це тільки зарплата. Це тільки без використання податки і зарплати. І все. А ми розказуємо, що у нас... Завершилась робота першої сесії громадської асамблеї першим раундом обговорення рекомендацій. А після цього у фіналі першої сесії провідний фасилітатор Олег Дукас запропонував учасникам громадської асамблеї відповісти на підступне питання. Вам треба подумати над питанням, чому я повернуся на наступну сесію на громадську асамблею. Ми почули не всі відповіді на запитання, які турбують, а їх питань дуже багато накопичилось, особливо за ці два дні. І повернуться тому, що громадяни сумлінні хочуть допомогти вирішенню цьому питанню, а на півшляху нікуди не потрібно зупинятись, треба рухатись далі. І, мабуть, найважливіше те, що дуже хотілося, щоб всі думки, які були сьогодні і надалі озвучені, вони були враховані в звіті. І щоб цей звіт і ці рекомендації були напрацьовані, були реалізовані разом всією громадою. Так, ми повернемось на наступну асамблею, тому що хочемо побачити результати і бути корисними для цих результатів і корисними для суспільства. І інтерес до теми обговорення, тому що тема достатньо інтересна і достатньо навіть інтенсивна. Ось. І тут написали ще, хочемо повернутися за третім та четвертим медведиком. Тому що справа не завершена, тому що є початок і хочеться бачити результату. Хочеться більше накопичити знань, тому що сюди ми прийшли споживачами, а зараз відчуваємо, що можемо бути трошки більшими. Зміни потрібні, бо дійсно виглядає все не ок. Дискусійні панелі спонукають до змін і розкривають справжні реалії життєдіяльності Славутича. Тому що тема, яку ми обговорюємо, є цікавою, актуальною, навіть болючою. Хочеться, відповідно, щоб це все питання якось зрушило з місця. Ну і, відповідно, ця громадська асамблея – це, власне, спосіб підштовхнути якесь вирішення цієї проблеми. Ну і також розуміємо, що всі рішення мають бути системними. І, відповідно, такі заходи, вони сприяють тому, щоб в громадян з'являється якесь певне розуміння, що, по-перше, треба щось робити, по-друге, як це можна, власне, з цим рухатись далі? Почали роботу, треба йти до кінця та її закінчити. По-друге, усвідомити, що час витрачено не дарма. Третє, знову зустрітися в компанії однодумців. І четверте, поїхати на сміттєзвалище. Це дуже важливе питання для нас, як для мешканців. Нам важливо отримати позитивний результат з нашої праці. І, власне, що ми зацікавлені в тому, щоб змінювати місто на краще. Так само хочеться вивчити нові для нас, кращі способи поводження з відходами. Хочеться розуміти, отримати відповіді на різні питання, які ще залишились нерозкритими. І хочеться, аби все в нас працювало згідно законодавства України діючого. Наша група повернеться на наступну сесію для того, щоб вже не тільки поговорити, а й попрацювати і напрацювати те, що допоможе Славутичу. Повернеться, щоб вирішити ті проблеми, які не можна було вирішити до цього. Ну, наші учасники повернуться наступного разу, тому що Славутич завжди пишався своєю чистотою, але вони хочуть зробити наше місто іще екологічно чистішим, для саморозвитку, тому що можуть впливати на вирішення нагальних потреб і питань громади, в даному випадку поводження із сміттям. Важливість того, що відбувається взагалі на громадській асамблеї, небайдужість до даного питання – знайомства, корисні діалоги, командна робота
і ефективність. Ми сьогодні з вами мали кілька лекцій. Лекція щодо законодавства, лекція щодо нашого вітчизняного досвіду в громаді сортування побутових відходів і лекція про міжнародний досвід. І ми мали з вами також гостру панельну дискусію. Мабуть, навіть не очікували, що вона така буде гостра. Але я думаю, що все, що приховане, якщо воно виходить наверх, то це добре є, коли громада більше довідується. Нас за 3 тижні чекає наступна сесія. На наступній сесії, відповідно до ваших обраних під тем, ми спробуємо зорієнтувати спікерів, які будуть, щоб вони ці теми глибше розкрили. І ми вже почнемо з вами більше працювати вже над конкретними ідеями, що би мало бути у підсумковому звіті, у рекомендаціях. Це нас чекає на наступні сесії. Сподіваюся, що ви в тому самому складі, в якому сьогодні були, і прийдете на наступну сесію, і що вас буде більше. Я від імені міської влади і особисто від себе, як директорка Агенції регіонального розвитку Славутицької міської ради, хочу вам подякувати за сьогоднішній і за вчорашній робочий день. Ми разом зробили величезну справу, початок ми відкрили, стартували унікальну інноваційну ідею, першу в Україні громадську асамблею, і тим паче ще й в умовах війни. А коли, як не тепер, в умовах війни нам виборювати демократичні цінності? Тому що наш ворог в першу чергу і намагається зупинити всі процеси сьогодні в Україні, не тільки тим, що руйнується, вбиваються українці, руйнується наша інфраструктура. Найперша задача – зупинити демократичні просування нас в демократичних цінностях. І я дякую, що ви з розумінням поставилися до цієї ідеї, подалися, виявили це бажання стати учасниками і долучилися, і будете працювати ще на громадських засадах, так, звісно, ще 2 вікенди. Наступна сесія громадської асамблеї відбудеться у Славутичі 9-10 листопада.